7 пришкільних спортмайданчиків відкрили у Хмельницькому впродовж 2 років. Як їхня кількість співвідноситься із якістю, а також про пріоритетність появи спортмайданчиків у різних мікрорайонах Хмельницького, говоримо нині у темі дня з виконуючою обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Людмилою Корнієцькою та начальником комунального підприємства «Технагляд» Андрієм Петруком. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір усім. Для вас у студії наживо працюємо я, Олена Кеміняш, і на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Долучайтеся до розмови. Пані Людмило, у Хмельницькому 39 загальноосвітніх закладів. У 7 з них, як я вже згадувала, з'явилися нові спортмайданчики. Це за 2 роки. От таку динаміку вважаєте достатньою? Ну, не зовсім достатньо, хотілося б більше, але, в принципі, це досить добрий показник, тому що ми намагаємося робити майданчики за географічним розташуванням, щоб в кожному районі було хоча б по одному такому майданчику. Пане Андрію, а не контролюєте роботи зі спорудження майданчиків? Контролює ці роботи зі спорудження тільки ваше підприємство «Технагляд»? На сьогоднішній день комунальне підприємство «Технагляд» здійснює ці нагляд за будівництвом цих майданчиків. Тобто тільки ваше підприємство? На сьогоднішній день, так. А за якими параметрами ви контролюєте ці роботи? Є проєктно-кошторисна документація, згідно якої ми контролюємо ці роботи. А так, щоб зрозуміло було, наприклад, на якому етапі підключаєтеся, які саме роботи, чи це повністю весь спектр роботи ви контролюєте? До початку будівництва заключаємо угоди на надання послуг по технічному нагляду. Замовник надає нам проєктно-кошторисну документацію, ми вивчаємо проєктно-кошторисну документацію і з самого початку виконання будівельно-монтажних робіт ми контролюємо цей об'єкт. Пані Людмило, от ця взаємодія між замовником, підрядником, технаглядом, як би ви оцінили цю взаємодію? Наскільки вона відпрацьована, як відбувається? Ну, взаємодія у нас, в принципі, працьована дуже добре. Ми завжди знаходимо спільну мову, спільні рішення. Навіть якщо є якісь нюанси, якби у людини, у підрядної організації, да, це завжди оформляється протокольно, якісь розбіжності, ще щось. Буває, що щось проєктанти не врахували, буває, що саме виконавець робіт хоче покращити якісь умови відповідно до проєктно-кошторисної. Якщо це в межах договірної ціни, це все погоджується з представниками технагляду, тобто проблем у нас не виникає. А де і який спортивний майданчик має з'явитися? Вирішують в основному в департаменті освіти, перед тим, як винести на сесію? Так. А чи враховуєте думки і побажання адміністрації закладів відповідних? Звичайно, враховуємо. Є багато звернень від керівників закладів, є звернення від батьківських громад, є звернення від народних депутатів, від депутатів місцевих, обласних рад. Тобто все це, в принципі, теж враховується. А скажіть, чи доводиться, можливо, деяким навчальним закладам, вірніше, керівникам цих закладів, підказувати, що пора, можливо, щось обновити? Ну, є такі моменти, звичайно. Кожен директор, знаєте, вболіває за свій заклад. Кожен. Нема такого, який би не вболівав. Кожен приходить, а нам дуже потрібно. Вкрай. От у нас така ситуація. Тобто ми намагаємось врахувати усі потреби. Але, звичайно, виходимо ще з тих моментів, щоб не було скупчення в якомусь одному районі, щоб вони були розкидані по місту. Електронна петиція про облаштування футбольного поля у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 12 цими днями перетнула позначку у 500 необхідних підписів. Продовжують збирати голоси, подібні звернення від 2 навчальних закладів. Порахувала їх моя колега Наталія Сідова. Подивимось сюжет. Електронну петицію про облаштування футбольного поля зі штучним покриттям у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 12 зареєстрував президент учнівського самоврядування цього закладу Олександр Катревич разом зі своїм батьком Богданом. У нас в школі давно вже є нарікання стосовно нашого поля, що там м'яч не так котиться, там не дуже зручно бігати, часто можна впасти, покалічитись, подертись і тому подібне. Тому я вирішив таку ініціативу запропонувати, щоб у нас зробили якісне футбольне поле. Його ніколи не реконструювали, не рівняли. Тобто воно росте собі, якби йде своїм життям. Покрову немає трав'яного, і той покров трав'яний, який є, він надзвичайно поганий там.
і ямки, і кочки ми вже підсипали, там робили, але він все одно. В школі навчається понад 1000 учнів, 35 класів. У зв'язку з тим, що змінюється навчальна програма, зокрема збільшиться кількість годин фізкультуру, є потреба створити якісний штучний майданчик на шкільному стадіоні, щоб в ньому займалися учні школи на уроках, а також жителі нашого мікрорайону. До кінця збору підписів під петицією про будівництво нового спортивного майданчика у початковій школі Хмельницького НВК номер 4 залишили 17 днів. Станом на сьогодні вона зібрала 465 з необхідних 500 голосів. Початкова школа Хмельницького НВК номер 4 розташовується на території колишнього дитячого садочку. Тут немає ні спортивного майданчику, ні футбольного поля. Батьки ініціативні проявили так ініціативу щодо подання електронної петиції, щоб облагородити територію, хоча б спортивне як поле, для того, щоб діти могли займатися нормально уроками фізичного виховання на вулиці. У Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 8 діти займаються на новому спортмайданчику з початку цього навчального року, каже директор закладу Сергій Коріньовський. У нас був майданчик з відсіву, була груда пилу і пропозиції такі, щоб створити ініціативну групу батьків. От куди війшли і вчителі, і батьки, і громада, і міські депутати. Ми залучили, зробили збори, винесли це на сесію міської ради, сесія підтримала і були виділені кошти. Пане Андрію, от стосовно останнього спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8, на якому етапі там зараз роботи? Виконуються роботи по підготовчі роботи по влаштуванню огородження, по влаштуванню основи під штучне покриття, огородження. Якісь зауваження у вас уже є на цьому етапі? Зауваження, якщо є, десь порушення невідповідність до проєктно-кошторисної документації, зразу ми, інженери по технагляду, надають або припис, або усне зауваження. Якщо підрядна організація ці зауваження зразу усуває, значить ми продовжуємо далі будівництво. Просто продовжується робота. Так. Є якісь терміни, які відводяться на усунення тих порушень, які виявляєте? Так, в залежності від обсягів робіт, які виконані не згідно проєкту, там є і встановлюється термін. Якщо порушення невелике, термін встановлюється невеликий, і підрядна організація обично справляється з виправленням цих недоліків. Пані Людмило, ми почули в сюжеті, що петиція від ЗОШ номер 12 вже набрала необхідну кількість голосів. Ще їх збирають НВК номер 4 та ЗОШ номер 21. От якщо кожен збере необхідну кількість голосів, то коли можуть розраховувати, що майданчики у них з'являться? Ну, НВК номер 4 можуть розраховувати навіть на наступний рік, тому що в пріоритеті є таке питання щодо облаштування їм спортивного майданчика. Єдине питання, чи це буде на території початкової школи, чи це буде на території старшої школи. Тому що на території початкової школи немає фізично місця під розташування майданчика для міні-футбольного поля. Там можна розглядати тільки питання щодо універсального майданчику волейбольного, баскетбольного поля. Воно йде трошечки менше, ніж для міні-футболу, і його можливо там розташувати. Так, як ви чули, що це територія колишнього дошкільного закладу, тому таких площ для облаштування повноцінного стадіону немає. По 12-й школі на наступний рік обіцяти не можу. Тому що поряд є НВК номер 9, якби, в якому ми вже зробили майданчик для міні-футболу. А в 12-й школі у них є великий стадіон. І якщо планувати, то скоріше планувати там повноцінне футбольне поле з біговими доріжками і з майданчиками для волейболу і баскетболу. Це більш затратні проекти, вони більш дороговартісні. Повноцінний майданчик коштує близько 5 мільйонів гривень. Тобто тут є трошечки такі вкладення міської ради. По 21-й школі ми теж такий варіант розглядали. І, в принципі, ми подали по 21-й школі, по НВК-4 і ще по декількох закладах. Також лист на Міністерство регіонального розвитку, тому що у них діє програма щодо облаштування міні-футбольних полів на території України за співфінансування з міською радою.
Отже, петиція, ми згадували тільки, що про ЗОЖ-12, яка вже набрала відповідну кількість, але чи правильно я розумію, що вона на пріоритетність не впливає? Так? Ні, вони дуже допомагають, тому що ми бачимо, що громада активна, що дійсно ці майданчики потребують. Ми, в принципі, знаємо, що вони потребують оновлення. Єдине, що ми не можемо фінансово потягнути всі майданчики за один рік. 3-4 майданчика за рік – це нормально. Більше ми просто не в змозі, тому що є інші питання, які потрібно якби фінансувати, які потребують. Тим більше у нас є добудови по наших закладах, є будівництво ще одного, двох закладів. Тому якби треба трошечки балансувати між тим всім. Угу. І найновіший зі спортмайданчиків у Південно-Західному мікрорайоні у 27-й школі. Його відкрили 11 жовтня. Дарина Денисенко допитувалась про його функціональність. Це новий спортивний майданчик біля Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 27 імені Дмитра Іваха. Директор навчального закладу Павло Андрущук каже, чекали на нього 2 роки. І додає, майданчик буде відкритий майже увесь день. Плануємо, щоб він був відкритий приблизно з 8-ї години і до темної пори доби. Так як тут освітлення не буде, то з метою того, щоб експлуатацію виконувати більш довшою, то ми будемо його закривати вечірній період. Учениця 11-го Б-класу Софія Хоптар 10 років займається тхеквондо. Розповідає, що раніше тренування відбувалось у шкільній спортивній залі. Місця там, каже дівчина, не вистачає. Тепер школярка тренуватиметься на новому спортивному майданчику. Дуже гарний майданчик, ми його дуже давно чекали. Вчитель фізичної культури 27-ї школи Олександр Розізнаний каже, на цьому спортивному майданчику будуть відбуватись тренування не лише з міні-футболу. Його основне призначення – це міні-футбол. Але враховуючи це покриття, тут можна проводити і уроки ручного м'яча, гандбол, тут можна проводити і уроки легкої атлетики, тут можна проводити і уроки, які пов'язані з гімнастикою, тут можна і проводити уроки, які будуть комбінованими, тут можна проводити рухливі ігри для дітей, для початкової школи. Це 14-й спортивний майданчик, який побудували у Хмельницькому за останні 2 роки. На це з міського бюджету виділили 1,5 мільйона гривень. Справедливо розподіляємо заплановану кількість по різних мікрорайонах. Майданчики ці використовуються в першу чергу для шкіл, дитячо-юнацька спортивна школа, яка займається футболом, і, скажімо так, в позаурочний час для мешканців міста, для мешканців мікрорайону. І ми маємо телефонний дзвінок, тому одразу прошу дзвінок у студію. Добрий вечір, слухаємо вас. Здравствуйте. Здравствуйте, слухаємо. Ми хочемо знати, от на Тернопільській Декатіон в училищі 18-му, коли буде майданчик зроблений штучним покриттям? Дякуємо за запитання. Розумієте, професійно-технічна освіта і їх майнові комплекси належать до державної власності. Тому ми не можемо фінансувати їх за кошти міського бюджету, тому що ми не вправі. Єдине, що переклала на нас держава, це фінансування лише захищених статей по профтехосвіті. Тобто заробітна плата, енергоносії і стипендії учням. Все решта – це тільки прерогатива держави. Угу. Відповідно, в цих учбових закладах, там, в професійно-технічних, вони можуть з такою ініціативою звертатися, але вже в обласний департамент освіти і науки, і в обласну адміністрацію. Угу. І повертаємося до нашого сюжету. Пане Андрію, ми дивилися тільки що про відкриття майданчика у 27-й школі. Скажіть, чи виникали у вас питання стосовно цього об'єкту під час його будівництва? Практично питання виникає по кожному об'єкту, якщо не по влаштуванню будівельно-монтажних робіт, то підготовці виконавчої документації. Які із порушень взагалі найбільше розповсюджені? Це конструктив самого поля. Земляні роботи, влаштування піщаної щебневої основи, і підготовка вже під покриття. Там більш всього йде. Ну, порушення, невелике порушення. Пропускає підрядник ущільнення, пропускає підрядник, що його потрібно вже перевіряти, заставляти, щоб він ущільнив деякі ділянки. Укоси, уклони, щоб не було застою води теж. Деякі підрядні організації
не мають навіть геодезичних приборів, якими можна перевірити. То ми вже змушені самі робити геодезичну зйомку, вказувати на недоліки підряднику, і підрядник вже старається виправити ці недоліки, щоб в подальшому експлуатація цього майданчика була нормальна. А от наскільки то небезпечно, якщо, наприклад, ваш працівник пропустить якесь порушення? Ми стараємося не пропускати. Маю на увазі небезпечно потім під час експлуатації. Під час експлуатації, якщо не буде уклонів, не буде збігати вода, то ну, наповнюється сам майданчик, наповнюється водою, штучне покриття наповнюється водою, і при йде підмокання основи, ну, це в подальшому воно йде до руйнування. Торік, коли споруджували спортмайданчик при НВК номер 9, ваші працівники виявили певні порушення. Про них нам повідомила тамтешня директорка Ірина Томич телефоном. Послухаємо. При підготовці подушки для стилання поля була використана не та фракція щебня. Це порушення було виявлено, і технічний нагляд дав завдання підприємцю, який працював над майданчиком, замінити цю фракцію. Безумовно, це затримало на певний період часу. Десь на місяць підприємець замінив всю цю подушку. Єдине порушення, тому що, в принципі, великих таких вимог щодо таких майданчиків, якби не прописані вони. Просто, от, щоб була правильна подушка, щоб було витримана висота її, чи трава використана, ну і так далі. Це вже близько року в експлуатації у вас цей майданчик. Претензії про експлуатації не з'явилися? Ну, з'явилися, безумовно, але ви ж розумієте, що це майданчик, де рухаються і займаються діти, дорослі, не витримують огорож, лопаються від ударів м'яча. Оцей от момент, пане Андрію, стосовно огорожі. Вийшло, що вона не дуже якісна. Це ви не догледіли під час перевірки? Огорожа виконана згідно проєкту. Значить, проєктом передбачено сітки комплексні, які виготовляють підприємства, і вони є в продажі. Вони зроблені точечною сваркою із проволоки діаметром 4. І при деяких кількостях ударів м'яча саме точечна сварка, вона відстає і йде порушення. Проєкт передбачає такий. Лучше, звісно, робити із сітки рябиці, яка дає, відбиває м'яч, і вона пружинить, і порушень немає. Але проєктом передбачено ці сітки. А як же можна, пані Людмило, вплинути, щоб в подальших, наприклад, при будівництві подальших спортмайданчиків використовували не таку огорожу? Ну, в цьому році ми врахували, ми подивилися, як вона в експлуатації, і внесли певні коригування, навіть самі підрядники вносили пропозицію замінити огорожу з точковою сваркою на огорожу рябіця, яку вони виготовляли самостійно блоками, монтували. І ми вже бачимо при експлуатації 8-й школі, 27-й школі, що вона показує себе значно краще. І за воротами ще ставиться гасяща сітка, яка якби втримує цей м'яч. І на сьогодні ми вже не використовуємо огорожу, яка робиться заводським методом, а використовуємо саме рябіцю на наших майданчиках. От якщо проблему виявляють до здачі в експлуатацію, як ми чули, підрядник і вирішує цю проблему за власний кошт. От в цьому випадку там замінювали фракцію, вивозили і все. Директор додатково пояснювала, що це не вплинуло на ціну. Але якщо проблема така, як із цією огорожею, виникає уже після того, як здали в експлуатацію, за чий рахунок тоді вирішується це питання? Там треба секції замінювати? І так далі. Є певні гарантійні зобов'язання підрядної організації щодо експлуатації зазначеного майданчика, де зазначається, який термін експлуатації на покриття, на огорожу. По НВК-7 дві секції огорожі були замінені навіть вже після завершення робіт. Тобто вони показали себе, що вони були браковані. Але це був брак навіть фабричний, тобто там, де вони цю огорожу брали. По НВК-9, якщо я не помиляюсь, там теж було замінено пару секцій. В подальшому, коли ми зверталися, вони, в принципі, не відмовляються її ремонтувати. Але в більшості випадків ми ремонтуємо її за власний кошт, тому що так часто теж якби і демонтувати, і монтувати наново огорожу
підрядник теж не в змозі. Ще можуть, вони дійсно допомагають, коли прийде час якби піднімати траву і підсипати крихту, вони зобов'язані це зробити. Тобто це все прописується в договорі підряду. А стосовно інших спортмайданчиків, от впродовж цих 2 років експлуатації ще якісь проблемні моменти виходили? У нас по 28-й школі теж були питання по огородженню. Тобто підрядна організація усунула. Так. Окрім огорожень? Ні, так, по покриттю зауважень немає. Покриття себе веде добре. А от якраз по штучному покриттю, хотіла поцікавитися, чому саме штучному ви даєте перевагу? Тому що за травою газонною, по-перше, потрібен спеціальний догляд, має бути спеціальна трава, щоб вона виросла до певної там консистенції, скажімо так, густини, там висоти. Потрібен не один рік, тобто на цьому майданчику не має займатися ніхто, щоб його привести в відповідний стан. А штучне покриття, воно забезпечує, по-перше, воно травмобезпечне, по-друге, воно сухе, тому що подушка, яка передбачається під покриттям, вона забирає зайву воду, і вона краще для дітей. Ну, напевно ж, оце штучне покриття – це один з найдорожчих таких компонентів спортивного майданчика. А от цікаво, його якість, хто може перевірити? При влаштуванні штучного покриття на всі матеріали, які застосовуються, є сертифікат якості. І ми перевіряємо сертифікат на штучне покриття і перевіряємо засипку матеріалами. Там іде пісок, засипається, засипаються гранули резинові. І ми це перевіряємо. Но штучне покриття теж необхідно обслуговувати. Тому що коли йдуть ігри на штучному покритті, вибивається і пісок, і гранули, все рівно його потрібно розчісувати, потрібно його у відповідність, опять приводити у відповідність, підсипати, вирівнювати. Пані Людмило, а хто підрядники і як ви визначаєте підрядників у будівництві спортмайданчиків? При виборі підрядника ми збираємо цінові пропозиції якби тих підрядників, які працюють саме в місті Хмельницькому, зареєстровані в місті Хмельницькому і сплачують податки саме в місто Хмельницький, щоб потім ті роботи, які ви виконують, сплатять податки, вони повернуться назад в місцевий бюджет. По ЗОШ-25 це дороговартісний об'єкт, тому що там 2 майданчика передбачається, один з поліуретановим покриттям, інший штучною травою. Були проведені тендерні процедури закупівель, і тут уже якби не від нас залежить, тобто є певна кількість учасників, подають документи, їхні пропозиції розглядаються, і той, хто надав правильну кількість документів відповідно до технічного завдання, той виявляється переможцем. І відповідно вже технагляд контролює виконання їхніх робіт. От ми сьогодні говорили про 7 спортмайданчиків, а підрядників у їх виконанні скільки було? Підрядників було 4. Да, 4 підрядника. І на завершення, скажіть, будь ласка, пані Людмило, скільки пришкільних майданчиків плануєте закінчити цього року і додати в наступному? В цьому році ми завершуємо майданчик по 25-й школі. Це перехідний об'єкт, він буде продовжувати робитися в наступному році, тому що в цьому році на наступному тижні ми плануємо відкрити з цим поліуретановим покриттям майданчик волейбол, баскетбол і в наступному році для міні-футболу. Також плануємо, я вже говорила, НВК-4 на наступний рік, плануємо 7-му школу, 19-ту школу, ну і далі подивимося по фінансовому ресурсу. Зрозуміло, дякую вам за розмову, час нашого ефіру вже добіг кінця. Вам дякую, шановні, за увагу. Ми говорили сьогодні про пришкільні спортивні майданчики. Завтра у цій же порі чекатимемо вас з іншою темою. Нехай щастить!